Вітаємо усіх, хто на хвилі телеканалу «Миколаїв». В ефірі програма «Розмова на тему» і я, Нелі Толмач, запрошую вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. Ті наші глядачі, які відстежують четвергові ефіри, добре знають, що кожного четверга ми говоримо про річницю незалежності. 25 років святкуємо незалежності України, і саме кожного четверга кожен район представляє свої кращі здобутки в рамках величезного огляду, який триває в нашій області. Є хліб, є життя. Сьогодні черга нового району, сьогодні черга нового знайомства. До нас завітали доманівці. Я хочу представити до вашої уваги Василя Миколаєвича Іванченка, голову Доманівської районної державної адміністрації. Олена Олександрівна Маценко у нас у гостях, начальник відділу культури, молоді та спорту Доманівської райдержадміністрації, а також Людмила Павлівна Зоріна, керівник гуртка «Народна творчість» Доманівського центру дитячої та юнацької творчості. Я вас вітаю і дякую, що ви сьогодні з нами. Насправді, кожне знайомство, воно по-своєму актуальне, особливе. І, знаєте, має свій особистий присмак, тому що кожен район – це окрема сторінка сімейного альбому під назвою «Миколаївщина». Але якщо сьогодні ми трохи абстрагуємось і ось представимо ситуацію, що людина вперше завітала до нас на Миколаївщину, Доманівський район. Я хочу поставити вам запитання, Василю Миколаївичу, що ж варто все ж таки розпочати знайомство? Дійсно, Доманівщина – це один із найбільших районів Миколаївської області. Загальна площа його становить сьогодні 1458 квадратних кілометрів, тому люди, коли вперше приїжджають в район, бачать його велич. До речі, в цьому році Доманівщина відзначає 90 років від дня створення Доманівського району. Широкі лани, великі степи – це наша гордість, це наш здобуток, це наш задаток на майбутній врожай, це наш прибуток і це наша велич і наше хороше життя наших жителів району. Скільки сьогодні мешкають людей у вас в районі? Сьогодні в районі мешкає 25 тисяч жителів району, в тому числі в Доманівці 5 тисяч населення і в сільській місцевості 20 тисяч населення. Працює з них 11,5 тисяч жителів району. Скажіть, будь ласка, про ваші найпотужніші напрямки роботи. Ось насправді те, чим сьогодні ви пишаєтеся? Враховуючи те, що район аграрний, 105 тисяч гектарів орної землі, наше головне здобуття – це широкі лани і сільськогосподарські підприємства, які на них працюють, вирощують врожай, здають його, продають, отримують прибуток. І ці кошти всі направляються на розвиток нашого району і на благополуччя жителів нашого району. Тому аграрний сектор є одним із головних пріоритетних напрямків роботи в районі. Крім цього, в нас є гірничодобувна промисловість, а головне, що в нас вже розвивається переробна промисловість. Це молочний комбінат і здобуток нашого району – це хлібопекарня ПП «Фаворит», керівник Молдаванко Михайло Олександрович, який сьогодні вирощує хліб, вирощує продукцію рослиноводства, пече хліб і продає його жителям нашого району, які з вдячністю купують його завдяки його якості та гарним здобуткам цього підприємства. Ви знаєте, будь-який район славиться перш за все найбільшою своєю гордістю людьми. Знаєте, я згадую колишні часи, коли акцент ставився все ж таки на молодих спеціалістах. Як сьогодні, наскільки ви долучаєте, Василю Миколаївичу, молодих спеціалістів і наскільки ви даєте можливість їм розвиватися і закріплюватися тут, вдома? Дійсно, враховуючи те, що в районі така кількість населення і агропромислове виробництво в основному, сьогодні молодь, яка залишається в районі, а це молоді вчителі, молоді працівники бюджетної установи, молоді приватні підприємці, вони покращують не тільки своє життя, але сьогодні вони покращують міста, наші селища, наші села в районі. І сьогодні головне завдання райдержадміністрації – це відтворити нові місця, надати їм роботи, щоб молодь залишалася працювати в районі і щоб район розвивався надалі, збільшуючи свої обсяги виробництва і покращуючи життя жителів нашого району. Це дуже насправді важливо, коли ви дивитеся в перспективу, коли ви сьогодні будуєте вже плани на майбутнє, і особливо добре, якщо долучається професійна молодь, яка в майбутньому проявить себе, ну і, звісно, проявить у тому, що будуть результати своєї праці. Ініціатором огляду, про який сьогодні ми говоримо, є управління культури Миколаївської облдержадміністрації. І, звісно, найголовніші акценти ми розставляємо в усіх галузях. Між тим, про культуру ми говоримо окремо. Які ж творчі традиції району можна заявити, Олена Олександрівна? Значить, в Доманівському районі у сфері культура на сьогоднішній день діє одна
музична школа, 27 клубних закладів, з них 24 Міністерства культури, один районний історичний музей і одна бібліотечна система, яка складається з 21 бібліотеки. Якщо говорити про традиції, те, що у нас розвивається в районі, те, на що звертається особлива увага, ми можемо говорити, у нас проводиться дуже багато районних свят. У нас започатковуються протягом останніх 4 років багато соціальних проєктів районних. Наприклад, такі як Доманівщина очима дітей, Доманівщина має таланти, де у нас мають можливість діти від молодшого шкільного віку до дорослих, там рік не обмежується, брати участь у різних конкурсах, у різних видах. Це вже протягом 4 років у нас таке. Також у нас започатковано і постійно проводиться для дітей зимова красуня, осінній бал, для дорослих різдвяні зустрічі. Уже протягом також 5 років у нас проводиться такий районний захід, як День Доманівського району. Цікаво. Що ж ви там заявляєте? Значить, тут у нас іде представлення кожної сільської ради, кожної селищної ради. Біля районного будинку культури у нас ідуть ярмарки. Це день народження району? Так, да, день народження району. Ну, як ми його робимо восени, якби в вересні, так як, ну, щоб не було холодно. У нас кожна сільська рада показує свої здобутки, там, свої, чим вони займаються. Потім виставку кожна сільська рада готує. Так як це осінь, то кожна школа готує осінні композиції. Оце у нас започатковано і проводиться. Активізується народ, так, і виставляє кращі свої здобутки. І ви знаєте, ось сьогодні, в принципі, в рамках цього огляду ми також за цим спостерігаємо, що дійсно, не дивлячись на те, що складні часи зараз переживаємо, все одно наші земляки представляють все краще, що є, що дає наша південна земля, чим живуть земляки сьогодні. І дуже позитивно в тому, що заявляється ось це результат, знаєте, емоційного піднесення, з'єднання певного. Ну зараз, шановні друзі, у нас з вами буде така невеличка можливість завітати на Доманівщину за допомогою наступної фотозамальовки. Небагато фотографій, але вони дуже колоритні. Давайте подивимося. Thank you.
знаєте, кожен район заглиблює у свою, перш за все, мораль, філософію, те, чим сьогодні живуть там люди. І ви бачите, ось закінчується цей презентаційний ролик саме фотографією з церкви. Духовне життя сьогодні дуже в нас, нам допомагає. І ось, Василю Миколаївичу, як ви бачите, чим живуть сьогодні люди, земляки? Що сьогодні надихає людей? Що допомагає пережити такі складні часи? Дійсно, сьогодні ми переживаємо не найкращі часи, складні, але з кожним роком, збільшуючи обсяг виробництва сільськогосподарської продукції, приплив в район нових працівників, молоді, стабільна робота бюджетних установ, покращення виробництва промислової продукції, в тому числі переробної, дає змогу нам говорити про те, що жителі Домнівського району впевнені в своє майбутнє. До речі, за минулий рік Домнівський район на першому місці вийшов про позменшення кількості жителів населення, тобто припинилися виїзд жителів району за межі району в інші села і міста. Це говорить про те, що сьогодні спокійна робота районної влади, виконавчих структур, агропромислових підприємств, бюджетних установ дає змогу людям вірити, що район буде гарно процвітати, працювати, і наші здобутки будуть робити краще їхнє життя. Дай Боже, щоб саме так і було. Дякую. Людмила Павлівна, ви працюєте з дітками. Сьогодні в презентаційному ролику ми бачимо, наскільки багато діток, наскільки вони активні, але кожну дитину приводять батьки до вас. Ви вчитель, ви та людина, яка вводить дітей у прекрасний світ творчості. Як ви бачите, наскільки сьогодні наші сучасники відкриті до творчості, відкриті до, знаєте, таких життєстверджуючих якихось питань, понять, які, в принципі, тримають нас на плаву? Ну, ви знаєте, що зараз я набрала діток п'ятих класів. І вони з великим задоволенням прибігають до мене на гурток, який працює майже кожного дня. По дві години я працюю з дітками. Одержується в мене, я приходжу на пів восьмого і пів шостого я виходжу зі школи. Цілий день? Цілий день я з дітьми. І дітки, які в нас приїжджають із сіл, то теж заходять до мене у кабінет і з задоволенням вони працюють. Тільки давай роботу. Людмила Павловна, що ми сьогодні будемо робити? Що ми сьогодні будемо робити? З задоволенням і матеріал. Матеріал, що можуть діти, то батьки, з допомогою батьків ми працюємо. Ну і в основному, я кажу, діти, мені нічого не треба, я все даю своє. І вони з задоволенням біжать, тому що якщо сказати, діти, принесіть щось, то неізвісно, чи вони прийдуть. Так, безумовно. Між тим, є бажання. Да, перш є за бажання, все, є бажання. Дуже, а наскільки ви бачите, що дійсно батьки підтримують діток у батьки їх бажанні? Підтримують батьки. І ось я бачу, ну, з задоволенням, подяки мені виносять, спасибі. До свят ми обов'язково діток привчаємо сувеніри мамам, бабусям, ось до 8 березня. Зараз ми дуже кожного року, ось ці два роки, ми виробляємо сувеніри для членів АТО. Це в нас є вже така традиція, які сувеніри, листівки ми пишемо з побажаннями, щоб повернулися живими додому. Людмила Павловна, ось бачите, на вас сьогодні випала така дуже місія особлива – пояснити дитині, що відбувається, і не поранити душу, психіку дитини – і перенаправити для того, щоб це ще було виявлення творче. Від душі, щоб від це душі. Дитина зробила від душі. Як ви так. бачите, наскільки діти розуміють, що вони роблять і для кого вони роблять? Тому що у нас загальна ситуація зрозуміла, я думаю, що вони з родин відчувають, що відбувається. Між тим, у вас дуже тонка робота, індивідуальна робота, пояснити дитині такі філософські, можливо, іноді речі. Ну, ясно, що кожна сім'я пояснює, і ми бачимо, що в нас вже у районі загинули троє вже атовців, хлопців. Ми приймаємо участь у похоронах, діти стоять на колінах свічечкою, віддаючи честь тому чи іншому воїну, який загинув на землі АТО, наші земляки. І ми вкладаємо любов і душу свою, діти вкладають в наші вироби.
Ви представляєте сьогодні центр дитячої та юнацької творчості. Як давно він працює? Він працює 8 років, цей центр дитячої та юнацької творчості. Ну, і ми в програмі нашій навчити дітей працювати з різними матеріалами. І ось по можливості ми використовуємо наше місцеве і те, що у нас є, те, що ми можемо дістати і купити, така... да, і наші представлені роботи. Це дитячі роботи? Це дитячі роботи. Ось буквально свіжесенька вчора дитинка доробила цього прекрасного павліна. Так вона спішила, да, щоб показати Миколаєву і Миколаївській області цього прекрасного птаха. Прекрасна птаха. Да. Хто автор роботи? Катерина Майорова. Катюша, ти найкраща дівчинка, тому що ти витвор просто дійсно витвір мистецтва. І це павлін теж. Скільки ручки в дитині? Ну, дитина в 11 класі. А, доросла вже. Доросла, ну, це відчувається, дівчинка, розумієте? Да. Тут навіть орнаментальна база представлена. Да. Молодці. Молодці, так. Да. Потім ще працюємо з жгутовою ось такою ниткою. Напольні вази в нас є, і вази такі під квіти. Потім вив'язуємо різні вироби з ниток. В'язання в нас проходить, гуртки. Далі. До кожного свята ми виготовляємо сувеніри по темі. Ось пасхальні такі деревця, теж яйця ті з задоволенням діти обробляють і прикрашають їх різними бісером, нитками, блискучими квітками. Ну, прекрасно все виходить. Якщо загалом ось бачити і говорити, аналізувати, наскільки діти сьогодні тягнуться до творчості і вони розуміють красу, наприклад, того, що вони роблять. Якось відкрити дитину до творчості, це, знаєте, це ювелірна робота. І сьогодні ми саме вам приділяємо багато уваги, тому що ви сьогодні, власне кажучи, працюєте на майбутнє. Те, про що казав голова. Діло в тому, що працюють ще й наші початкові класи. До мене діти вже приходять в 5 клас, а вони вже трошечки навчені. І та дитина, яка розуміє, яка знає, вони ж йдуть по бажанню. Йдуть по бажанню діти. І вони заходять чи в кабінет, в мене весь кабінет у виробах. У них глаза такі, а коли ми це будемо робити, а коли ми те будемо робити, все будемо діти робити. Щастя працювати з дітками, в яких палають очі, і насправді, якщо вони заходять і очі не палають, а вже після відвідин вашого кабінету вселяється в це бажання творити, прикрашати це життя, це насправді прекрасно. Олена Олександрівна, якщо ми говоримо вже про дорослі колективи, сталі, знані, чим пишаєтеся, знаю, що є насправді. Так, Доманівський район у нас пишається двома народними колективами, які працюють при районному будинку культури. Перший – це народний вокальний ансамбль «Нові обрії», керівник якого Світлана Москаленко. Він працює з 1996 році. В цьому році він святкує 20-ту річницю з дня надання йому цього звання. І він постійний учасник всіх наших районних заходів. Але основна наша гордість і нашого району, і це колектив, який відомий і за межами району, і в області, це наш народний духовий оркестр-фестиваль, керівник якого Леонід Мостовенко. У 2013 році наш колектив зайняв перше місце в обласному фестивалі оркестру «Струни чарівні», за що був нагороджений сертифікатом на 39 тисяч набору духових інструментів. Вони постійно беруть участь у всіх обласних заходах до 9 травня. У нас в районі без них жодне свято Дня Перемоги 8 березня не відбувається. На сьогоднішній день в цьому колективі 22 чоловіка. Це і діти, і дорослі. Діти – це, звичайно, вихованці музичної школи. Дорослі – частково випускники музичної школи і пересічні громадяни. Сумовно. Кожен район – це окрема родина, і всі одне одного знають найбільше, і дійсно будь-яке свято, воно як в сімейному дружньому колі. Між тим, сьогодні, безумовно, багато і проблем. Що сьогодні найактуальніше, чи про що душа болить найбільше? Ну, якщо брати стосовно галузі культура, найбільша проблема, і це не тільки в культурі, це кадри. Так. Ну, от музична школа, от на сьогоднішній день у нас є 4 відділи. Ну, для того, щоб, наприклад, збільшити кількість дітей, кількість наповнювання музичної школи, кількість відділів,
необхідні кадри в першу чергу. У нас в цьому році прийшла один викладач. Ну, маємо надію, що з кожним роком у нас будуть додаватися кадри. Чим це, більше, ну, от, це загальна така да, система. Це загальна проблема. І безумовно, і коли все ж таки почують нас можновладці на рівні столиці, і будуть збільшені і оклади на місцях, і робочі місця будуть створюватися співвідносно для молодих спеціалістів, ось для того, щоб зацікавити в цьому плані. Звісно, все це попереду. Між тим, якщо Василю Миколаївичу за загальні ось проблеми також окреслити району. На чому можна поставити, що дійсно сьогодні вирішується, але найактуальніше? Загальна проблема для району в зв'язку з тим, що він агропромисловий, в першу чергу це законодавча база по використанню земельних відносин, починаючи з одноосібника, закінчуючи великими сільськогосподарськими підприємствами. Тому що, на жаль, на даний час депутати Верховної Ради до кінця не прийняті ті закони, які вони обіцяли для покращення виробництва сільськогосподарського з метою того, щоб були нормальні у нас податки, і щоб сільськогосподарські підприємства мали впевненість в майбутньому від того, що вони вирощують гарний врожай, матимуть дохід і матимуть ще залишок на розвиток свого підприємства. Це головна проблема для району, і ми вважаємо, що друга проблема, якщо будуть вирішуватися закони Верховної Ради прийматися в інтересах жителів, в тому числі села, то більше жителів залишатиметься в районному центрі в селах, і ми будемо дійсно йти по європейському принципу – живеш в селі, працюєш в районному центрі. Це крок в майбутнє, це наше майбутнє для того, щоб ми жили по-європейськи. Безумовно, щодня ми робимо те, що ми можемо на місцях, активно працюють професіонали, співробітники. Між тим, законодавча база – це основа основ нашого життя. І сьогодні будемо сподіватися, що буде вдосконалюватися законодавча база. І нарешті дочуються, дослухаються, прислухаються і до побажань. І дійсно, європейський рівень – це буде не лише гасла і не лише, знаєте, та примарна мрія, про яку дійсно говоримо всі і до якої йдемо, а це буде наші реалії. Отже, все ж таки реалії – це огляд. Наступного тижня приймаєте гостей, що сьогодні готується, і якщо трохи привідкрити план вашої роботи, план показу, що ви будете показувати? Ми будемо в першу чергу показувати наші ферми і сільськогосподарські підприємства, наше виробництво хлібобулочних виробів, покажемо гарні, чудові корпуси навчально-виховного закладу, дитячого садка, закладів медицини, ну і, звичайно, покажемо здобутки наших працівників культури. Угу. На базі чого буде відбуватися все це? Це буде відбуватися на базі районного будинку культури, приватного підприємства ПСП імені Шевченка, районної лікарні і закладів, дошкільних закладів Доменівської селищної ради. Я знаю, що кожного разу презентується такий міні-концерт. Олена Олександрівна, які колективи будуть задіяні, щось особливо буде таке в програмі заявлено? Ну, у нас будуть брати участь обидва колективи, які мають звання народний. Потім у нас буде третій колектив драматичний. Із гумористичною виставою ми плануємо. І ми зробили ставку цього разу на більш такі масові колективи, які працюють і при дитячій музичній школі, і при районному будинку культури. Широко задіяно, так? Так. При сільських клубах у нас діють фольклорні колективи, які ми маємо бажання і хочемо також приєднати до нашої акції. Вони у нас також візьмуть участь в нашій акції, фольклорні сільські. З музичної школи ансамбль народних інструментів ми хочемо задіяти. І наші народні колективи. А якими сільськими колективами сьогодні можете дійсно пишатися? Тому що фольклорні сільські колективи – це, знаєте, просто зерно-зерно. Тому що десь там у глибинці співають ці бабусі, збираються. Там така автентика, там просто пластами наша культура закладена. І коли ось активізується, ось так, як ви робите, наприклад, це насправді дуже прекрасно. Тому що заявляється, ну, суть буття, можна так сказати, що це дійсно ті люди, які від бабусі до мами, від пра-пра-пра, оце все передається. І іноді навіть автентичні твори ось таким чином якось з'являються і доходять до науковців, які намагаються якось обробити. Ну от у нас в Доманівському районі є три фольклорні колективи, які знаходяться за межами районного центру. Тобто при районному будинку культури у нас немає, у нас народні. Так, так. А у Фрунзенській сільській раді, Богданівській сільській раді і Доманівській селищній в селі Зброшково у нас є фольклорні колективи. Численні вони?
Ну, зараз трошки менше, але порядка 80 чоловік. Добре. Живуть? Співають, процвітають. Ми, їм дуже подобається, коли ми їх запрошуємо на районні заходи. На дню району вони постійні учасники, вони завжди приїжджають, оформлюють. Ну, молодці. В них костюми пошиті, вони самі шиють костюми, у них все є. Отак і живуть такі фольклорні колективи за рахунок того, що цікаво, за рахунок того, що ці люди живуть цією піснею, а пісня – це душа народу. До тих пір, поки співається людям, до тих пір і живемо, а це означає, що все буде добре в нашому житті. В принципі, чого і бажаємо ми вашому показу, вашому огляду, нехай все вдасться, всі плани, які сьогодні будуються, реалізуються, щоб все гідно вийшло, дай Боже всього найкращого. Ну і давайте запросимо гостей. Дійсно, ми всі запрошуємо жителів Миколаєва та Миколаївської області на презентацію нашого району. Дійсно, якщо буде хліб, буде мир, буде дружба і буде спокій, і буде добробут жителів нашого району. Запрошуємо всіх на наше свято 24 березня в Доманівщину. Ну що ж, Доманівщина чекає. Дійсно, побажаємо успіху. А з вами, шановні друзі, надійшла пора прощатися. Бажаємо всього вам найкращого і залишайтеся надалі на затишній хвилі телеканалу «Миколаїв». До зустрічі в ефірі. Дякую, до зустрічі.